225 полонених бойовиків поміняють на 150 українських військових, заявляють в СБУ. За підрахунками українських правоохоронців, загалом на окупованих територіях бойовики незаконно утримують близько 700 людей. Як заявив радник СБУ Маркіян Глубківський, переговори у Мінську не завершилися, тож про остаточні домовленості, зокрема щодо обміну полоненими, говорити ще зарано. Нагадаю, черговий раунд мінських переговорів про врегулювання конфлікту на сході України відбувся 24 грудня. Чи буде сьогодні продовження – невідомо.